Пані Людмила відчула війну 10 років тому. У 2014 році переїхала з міста Горлівка Донецької області до міста Бахмут. А вже в лютому 2022-го, після повномасштабного вторгнення, переїхала в Мукачево. Жінка вирішила допомогти захисникам у лавах волонтерів. Наразі з іншими благодійниками плетуть маскувальні сітки. Я плела великі сітки. А тоді побачила, як плететься кікімора, і підійшла, подивилась, мені сподобалось. От моя сітка захищає розвідників, снайперів. Це було на початку війни, і оце, мабуть, роки півтора точно тільки їх. А зараз ми вже плетемо для операторів, чи як вони називаються, ті, хто запускає дрони. Вони, каже, дуже гарно їх прикриває, закриває, їх не видно, вони запускають і самі ховаються під цю сітку. Волонтери плетуть захисний одяг, кікімори, маскувальні сітки та роблять нарізку. За цей час пробували багато методик плетіння, вчилися на власних помилках, щоб зробити вироби найбільш вдалими та якісними. Кажуть, особливо приємно отримувати зворотній зв'язок та подяку від хлопців з передової. Сергій Спірін на початку повномасштабного вторгнення теж приїхав до Мукачева. Допомагав волонтерам з перших днів і зараз продовжує бути головною підтримкою у колективі, де плетуть сітки та кікімори. Хто плете кругами, хто наискосок, а я плету рівнесенько по горизонту. Колір по сезону. Зимою ми робимо білий з плямами, літом такий зелененький, теж з квітками, з плямами. Ну, тобто, таке більш-менш під окружаючий ландшафт. Ну, техніку прикривають. Тобто, те, що ми можемо робити, ми робимо. Маскувальні сітки роблять військових непомітними для ворога і бережуть життя нашим захисникам. Цю війну, ці втрати, які є хлопців, і в мене не тільки втрати хлопців, а навіть цивільних, при обстрілах загинули вдома там. Хочеться додому, швидше перемоги хочеться. Слава Україні, героям слава. Молимося за хлопців при плетінні сіток. Потреба у маскувальних сітках на фронті завжди дуже велика, у кожному сезоні. Адже це розхідний матеріал, який брудниться, може згоріти, залишитись на крайній позиції. Наразі волонтери потребують постійних донатів для закупівлі матеріалу для сіток, спанбонду і основи. Та просять місцевих жителів теж приєднуватись до плетіння, оскільки, кажуть вони, одна велика сітка може виплітатися до тижня.